Як народжуються архітектурні образи? Мова архітектури – це неймовірна симфонія, де кожна будівля грає свою унікальну ноту, а разом вони створюють величний концерт, який залишається з нами назавжди. В усіх куточках світу є архітектурні пам'ятки, які дають нам уявлення про красу зодчества минулих епох. Вони збереглися тому, що виготовлені з міцних матеріалів – каменю, металу, дерева, пізніше – скла і бетону. Архітектура – це мистецтво, яке постійно розвивається. Фантазія митців не знає меж, вони придумують нові оригінальні архітектурні форми. Будинки височіють над хмарами та заглиблюються в морські глибини. Сучасні будівельні матеріали та технології дають змогу зводити споруди дивовижної краси. Успіхи сучасної архітектури базуються на знаннях і досвіді перших зодчих, які започаткували планування міст. Стародавні поселення часто будувалися на високих берегах річок та неприступних скелях. Із часом вони розросталися, оточувались новими мурами. Тому міста з давньою історією мають у своєму плані складний малюнок. Тривали пошуки планів ідеального міста. Сьогодні архітектори-містобудівники продумують, як збудувати місто комфортне для людей. Вони планують забудову окремих територій, транспортні комунікації, розвиток міста в майбутньому. Поряд із містобудівною архітектурою існує ландшафтна архітектура, а також архітектура об'ємних споруд – житлова, громадська, промислова, культова. Житлова архітектура призначена для постійного або тимчасового проживання людей. Постійне житло – це індивідуальні чи багатоквартирні будинки, а тимчасове – це готелі та гуртожитки. Громадська архітектура має на меті проєктування та зведення будинків для суспільного користування. Це школи, лікарні, магазини, стадіони, вокзали, театри, цирки, музеї тощо. До промислової архітектури належать будівлі фабрик і заводів, електростанції, елеватори. Культова, сакральна архітектура – це церкви, собори, костьоли та інші споруди, призначені для релігійних богослужінь. Більшість оригінальних проєктів сучасного іспанського архітектора і скульптора Сантьяго Калатрава виконано на межі архітектури та інженерії. Відмінні риси його робіт – це новаторське, конструктивне рішення, зв'язок архітектурних форм з природними. Отже, архітектурні споруди відображають уявлення людей певної епохи, їхні потреби і подобання, науково-технічний розвиток. Недарма архітектуру називають кам'яним літописом людства. Мистецька скарбничка. Зодчество – це архітектура, мистецтво проєктування і будівництва споруд та їх комплексів, що формують просторове середовище для життя і діяльності людини. Містобудування – це галузь архітектури з планування, проєктування та організації простору міст і сіл з метою створення повноцінного середовища для життя людини. Фасад – зовнішній лицьовий бік будівлі. Стафаж – сюжетно-незначні зображення людей і тварин у композиції.
Дякую за перегляд, до зустрічі!